Під пам'ятником «Україна, що летить» у середмісті Харкова збираються люди. Відзначатимуть День Незалежності. Ветеран війни на Донбасі. Зв'язківець Віктор Московкін на марш прийшов з сином та дружиною. Ну, це місце зустрічі з братами, з побратимами, з сестрами. Позитивні, бо ми разом, ми сила. І ми переможемо. І ми переможемо, і ми будемо і далі йти разом. То нас вже не роз'єднати. Для мене це тяжко. Тому що... Все добре. Ну, все добре. Дочекалося. Дочекалося, це ну, для нас це перемога. Відсвяткувати прийшла й волонтерка Ольга Чайка. А якщо людина душа, то тоді воля, незалежність, свобода, честь, правда – це стає надзвичайно цінним, це скарб для душі. Святкова колона стартує від Майдану Конституції. Шановні, будемо розпочинати наш марш! Хто може, вдягніть, будь ласка, медицинські маски! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Смерть ворога! Понад усе! Треба показувати позицію міста, навіть якщо нас мало. І треба цінувати те, що нам вдалося 29 років тому. Легко треба цінувати, бо це можна втратити, і ми це вже побачили. Україна повинна бути свободною. Хватить гинути нашим хлопцям. Повинні показати всім, що ми не байдужі, що ми нація, не народ, а нація. Хода триває майже 40 хвилин. Зупиняється біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Мета маршу – показати, що Харків патріотичний, відсвяткувати День Незалежності. І сьогодні головне гасло маршу – це «Ні капітуляції». Ми проти капітуляції української держави, проти російської агресії на фронті. Ми попередили всіх, що всі приходили в засобах індивідуального захисту. Спікери дотримуються дистанції, спікери йдуть попереду, їм треба говорити, тому ми, на жаль, сьогодні без масок. На завершення акції учасники запалили сині та жовті фаєри. Тарасенко каже, у ході взяли участь до тисячі людей. Силовики нарахували вдвічі менше, повідомила речниця поліції Олена Бараник. За її словами, порушень громадського порядку та правил карантину правоохоронці не побачили, протоколів не складали. Альона Рязанцева та Антон Деркач. Новини на Суспільному. Харків.